Примус до миру. У тристоронній контактній групі заявили, що вимагатимуть відімкнути Росію-агресорку від світового фінансового кровотоку міжнародної системи переказів SWIFT. Про таку ймовірність вже давно ходять чутки, та чи достукається Україна цього разу до Євросоюзу та ООН. Про перспективи застосування нових, як кажуть аналітики, убивчих фінансових санкцій проти Москви Маргарита Потапова розповість. Посилення санкцій проти Кремля. Про таке заявили в тристоронній контактній групі щодо Донбасу. Переговори щодо обміну полоненими фактично заблоковані російською стороною. Голова делегації анонсує звернення до Євросоюзу та ООН. Початок нового року буде початком нового стандарту нашого розуміння ситуації, наших пошуків нових впливів і наших пропозицій щодо тиску на агресора. Це можуть бути санкції, які називаються міжнародна платіжна система. Ми будемо це просити і вимагати. У Росії цю заяву української сторони назвали провокацією. У Кремлі впевнені, що європейські країни, з якими в них товарообіг, не захочуть рахувати збитки. Це підтверджує політолог Олег Саакян. Те, що Росія бездіє в ТКГ, замала підстава для такого рішення. Відключення від SWIFT – це крах для російського експорту і імпорту. Це рівня червоній кнопці з ядерною боєголовкою, якщо говорити про військову логіку. Тому, скоріш за все, на такий крок поки що ніхто не піде. Міжнародні перекази SWIFT – швидкий та безпечний переказ грошей в будь-якій валюті за допомогою майже будь-якого банку світу. Що приваблює багатьох, система не має обмежень по сумі переказу. Перекази через систему SWIFT – це можливість відправити за кордон велику суму за найнижчими тарифами. SWIFT – це спільнота фінансових установ, фактично, яка створена по формі кооперативу з метою виключно однією – це обмін безпечними повідомленнями, що містять фінансову інформацію. Відімкнути систему SWIFT в тій чи іншій країні можна лише за рішенням Євросоюзу та ООН. Таке рішення за 40 років існування цієї системи ухвалювали тільки тричі. Двічі проти Ірану, аби вгамувати їхні апетити щодо ядерної зброї, та раз проти Північної Кореї. Але й ці запобіжники не дають гарантій, що рахунки країни фактично заблоковані. Відключення від SWIFT створить технічні труднощі для відправки платежів, але не дивлячись на те, що там Іран чи КНДР відключені, це не означає, що вони не можуть використовувати транскордонні розрахунки. Кремль про всяк випадок тестує альтернативну програму із промовистою назвою «Мир». Та вона в разі чого діятиме тільки на території Росії. Міжнародна спільнота навряд чи її схвалить. Та в будь-якому разі Кремль не зважатиме на ризики відімкнення від SWIFT, вважає військовий експерт Олег Старіков. Якщо не в 2014 році, коли була активна фаза бойових дій, це не зробили, то зараз при той ситуації, яка в конфлікт перейшов, конфлікт малої інтенсивності, нічого не зміниться. К чому сожалению, Кремль ні на які уступки не пойде. Завтра спливає рік від дня зустрічі лідерів нормандської четвірки. Напередодні в Росії заявили, що Путін провів розмову з канцлеркою Ангелою Меркель та запевнив, що подальші дії в переговорах ТКГ залежать саме від Києва. Якщо ще така ситуація продліться год-півтора, ми ті території потеряємо навсегда. Маргарита Потапова, Олексій Осавчук та Ігор Ковальчук. Спецкор 2+2.